ранку усім, хто до нас приєднався. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні предстоятель Київського патріархату, святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет освятить новозбудований свято-покровський храм Київського патріархату в селі Кулики поблизу Почаєва. Також там о 9-й годині відбудеться свята літургія. Наша громада 2 роки назад перейшла з Московського патріархату в Київський. За тих 2 роки ми збудували храм. Не було ніяких там нас конфліктів, слава Богу. Все нормально. Поряд Почаївська лавра. Думаємо, що наш приклад буде надихати інші громади поступати так, як ми. Був маленький дерев'яний старенький храм, що його освячували митрополит Діонісій Варшавський, він колись в Кременці служив, потім він став митрополитом Варшавським. У 23-му році, 26 вересня. І він був старенький дерев'яний, вже майже зогнив. І ми вирішили, що село молоде, багато молодих сімей, багато діток, і треба побудувати великий гарний храм. Зазначу, вчора Філарет у Кременецькому соборі Преображення Господнього освятив ікону святого мученика Юрія, а в селі Лішні Кременецького району освятив настінні розписи храму пантеону святої праведниці Анни на честь загиблих вояків АТО. На події перебував наш кореспондент Богдан Буденчук. Детальніше у сюжеті. Ми знаходимося у селі Лішня Кременецького району біля храму пантеону Святої Анни. Тут зібрались батьки загиблих на сході України, військовослужбовці, віряни. Вони очікують на приїзд патріарха Української православної церкви Київського патріархату Філарета. У храмі пантеоні Святої Анни встановлені меморіальні плити з викарбованими іменами загиблих бійців АТО на сході України з Тернопільської, Рівненської, Волинської, Чернігівської, Луганської областей. Феді Романович з дружиною приїхали з міста Дубно, щоб вшанувати сина Олега, який загинув поблизу Мар'янки 13 листопада у 2015 році. Це дуже добре, що це зробили, буде згадувати за наших хлопців, за наших, які відстояли Україну, відстоюють Україну там на передовій, на цього, на всі. Це дуже добре, це що зробили, таку пам'ятку, це буде, люди будуть пам'ятати. Патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет відслужив молебень та освятив настінні плити на честь загиблих бійців АТО. До цієї перемоги, церковної перемоги, мають пряме відношення ті наші воїни, які віддали своє життя за волю України. Ви скажете, яке відношення їх смерть має до цієї перемоги? Якби вони не захищали Україну, і Україна якби втратила свою державність, то ніякого ні Томаса, ні автокефалії не було б. Це віряни у Кременці біля собору Преображення Господнього чекають на приїзд патріарха Філарета. Серед прошан кременчанин Олександр Боднарчук. Наша церква оця, вона, можна сказати, піднялася з руїн з нуля. Тут були тільки голі стіни. А зараз ви побачите, який це багатий храм, і так підніметься весь наша українська церква. Ми є парафіяни Київського патріархату і давно очікували цієї події. У Кременецькому соборі Преображення Господнього патріарх Філарет освятив ікону святого мученика Юрія. Розмір розпису ікони – 56 квадратних метрів. Його створював 2 роки іконописець Василь Стецько. Я через призму, бо домінантою цієї ікони є Юрій Переможець, розумієте? А в зв'язку з тим, що от такі сталися події на Майдані, і в АТО, що наші хлопці, перші хлопці, які загинули цей самі, то я запропонував отцю Володимиру, що отче, давайте ми тих перших хлопців, які з наших країв, щоб могли їх увіковічити. І десь то, ікона виникла нетрадиційна, ніби не канонічна.
канонізована, але вона варта того, тих перших жертв, які загинули за волю України. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. У ці хвилини в Козові стартує відкритий турнір з риболовного спорту у дисципліні «Фідер». Це ловля риби вудкою. Змагання відбуватимуться на ставку селища у форматі марафону і триватиме 26 годин. Зареєструвалося 42 команди з Рівненської, Чернівецької, Хмельницької, Львівської, Івано-Франківської, Волинської областей. Команди складатимуться із двох осіб. Зловлену рибу під час змагань випустять назад у водойму. Триватимуть змагання до 14 жовтня. Про це нам повідомив представник Тернопільської обласної федерації риболовного спорту Андрій Потурняк. Сьогодні о 15-й годині в Бучачі відбудеться фестиваль «Вставай, сонце». Це конкурс талантів для усіх охочих віком від 7 до 55 років. У складі журі буде лідер гурту «Нічлава» композитор Андрій Підлужний. Це буде фестиваль, про який мріяв я ще з дитинства, тому що коли я починав музикою займатися в Тернополі, у нас не було таких фестивалів. Це буде мистецький фестиваль, тобто в якому буде величезна кількість представлена музичних колективів різних. Це буде в двох номінаціях, буде пісенна номінація і буде номінація танцювальна. Тобто ми хочемо відновити хори, ми хочемо відновити такі речі, скажімо, там народні колективи, танцювальні. Те саме стосується і музики. В концертній програмі приймає участь безпосередньо творча молодь району. Тобто одна година концерту – це творча молодь, і потім наступні три години чи дві години закриваємо ми. Ми плануємо кожної суботи-неділі пройти величезний такий етап, який буде поєднає в собі 17 міст, і останній фінальний концерт ми проведемо в Тернополі. То, окрім того, ми будемо приїздити і робити спеціальні такі оглядові тури відбіркові, де ми будемо відбирати на свою думку. Тобто буде їхати в нас така величезна комісія, там будуть і відомі танців зірками, будуть їхати відомі люди, будуть багато так само зірок, можливо, та ж сама Тоня Матвієнко приїде, приїдуть хлопці з пікардійської терці, які будуть допомагати відповідати. Ну і зробимо красивий фінал, де кожен тернополянин зможе побачити той цвіт, скажімо, нашої нації, цвіт підростаючого покоління талановитого, ну і знову ж таки віддати свій голос за краще. Зазначу, фестиваль «Вставай, сонце» відбувся у Підволочиську та Козові. Це вся інформація на цю годину. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого початку суботнього дня.